Як вижити у надзвичайній ситуації? У Черкасах організували квест, де в ігровій формі вчили дітей загиблих військових захистити себе у разі необхідності. У навчаннях брали участь і дорослі. Як все відбувалося, бачила наша Яна Лимаренко. 13-річна Дарина вперше в житті спускається по імпровізованій переправі. Наважилася, адже її страхують справжні рятувальники. На цьому квесті дівчина з бабусею серед людей, яких об'єднало спільне горе. Їхні рідні загинули на війні. Дарина вчиться жити без батька. Про нього лише найгарніші згадки. Ходила кудись гуляти, там по торгових центрах. Він там, в всяких кафе ходив, по магазинах. Він ні в чому мені не відмовляв. Він дуже класно готував, мені подобалось, як він готував, він же ж був поваром. Разом із Дариною ще майже 70 дітей, які втратили рідних на війні, погодилися взяти участь у квесті. Його зорганізував Департамент соціального захисту Черкаської міськради. Родини беруть участь у квесті на 7 локаціях. 6 із них – медичні. На них вчаться надавати першу домедичну допомогу. Ще на одній дізнаються про роботу рятувальників. На всіх локаціях з дітьми не просто грають. Їх вчать, як урятуватися в разі надзвичайної ситуації та допомогти людям поруч. А ще це гарна нагода відволіктися від повсякдення. Такі спільні заходи, вони згуртовують, дають можливість поспілкуватися між собою, познайомитися. А плюс ще проходження цікавих таких завдань, вони трішечки надихають. З учасниками квесту ненав'язливо працюють і психологи. Кажуть, таким родинам потрібна підтримка. Але коли вони будуть самі до цього готові? Мінімум, що ми можемо запитувати, знаєш, я хочу бути поруч з тобою, чи можу я, чи хочеш ти. Да? Це буде такий крок, який ми робимо до всіх людей, які знаходяться в яких складних переживаннях почуттів. І розуміти, що це такі ж звичайні люди, але просто якось проживають складну ситуацію і не орієнтуватися на неї. А бути поруч. Для родин, які втратили матір чи батька військовослужбовців, соціальні служби намагаються частіше влаштовувати спільні дозвілля. Але розуміють, що жодною допомогою не компенсують загибель рідної людини. 154 родини загиблих. Сьогодні тут знаходиться 65 діток. Також є родини безвісті зниклих захисників. Ми спрямовані, соціальна галузь, в першу чергу спрямована на допомогу цим родинам. Є дуже багато міських програм на підтримку, це і стипендії, і допомоги, виплати і дітям, і шкільні виплати, і оздоровлення. Тобто ми намагаємося тримати достойний рівень забезпечення для родин, в яких таке важке горе. Учасники квесту отримають корисні набори від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Але найбільша користь від таких заходів у спілкуванні, яке допомагає пережити горе. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал. Під куполом Національного цирку України свої номери представили молоді артисти. Діти зі столиці, області та інших міст стали учасниками міжнародного фестивалю-конкурсу «Диво-цирк». Він відбувається 7-й рік поспіль. Гала-шоу бачив мій колега Назар Войтенков. Початок гала-шоу у столичному національному цирку. Фестиваль-конкурс «Диво-цирк». У сьому він зібрав 500 людей. Усі учасники – це діти, які представили 20 різновидів циркового мистецтва. «Диво-цирк» – це щорічний конкурс. Зазвичай його учасники – молоді циркові артисти з України та з-за кордону. Однак цьогоріч усе інакше. Через повномасштабне вторгнення іноземців не запрошували. Під куполом Національного цирку зібралися 50 вітчизняних колективів. В такі дні, в такі часи, через всю країну, незважаючи ні на що, наші діти дуже талановиті, дуже вони українські, такі, знаєте, я не знаю, як ще назвати це. Гала-шоу передували 4 дні конкурсних змагань. На них обрали переможців. Усі діти отримали нагороди. Найкращі номери показали глядачам на манежі. I feel good.
Антонові 15 років. Сюди приїхав із Полтави. Він повітряний гімнаст. Попри свято, хлопець згадує про дітей, яких убила Росія. Ну, я думаю, що це дуже жахливо. Ну, ці діти теж могли виступати. Ці емоції, я думаю, що ці кошти, які тут, ну, катки, які покупали, думаю, що підуть на ЗСУ. Представили свій номер також кияни – 8-річний Дмитро і на рік старша Северина. Зобразили романтичну історію дюймовочки. Діти у своїх номерах використовували патріотичну символіку, етнічні мотиви, костюми з елементами вишивки, фольклорну музику. Ви не повірите, але в державі Україна створюються мистецькі творчі групи, дитячі, фольклорні, створюються народні, автентичні колективи. Під час війни, під окупацією є бажання креативно жити і творити, саме у діточок. І ми зобов'язані підтримати дітей, ми дати їм оптимізму, і вони вірять, вони патріоти. Ви навіть не уявляєте, які українські діти патріоти. Танцювальний колектив із Запоріжжя своїм виступом розповів про ляльку-мотанку. Ми повинні далі жити. Ми працюємо, танцюємо, творимо. І це необхідно, хоч і складно. І ми на тренуваннях це намагаємось робити в нашому Запоріжжі. Відволікаємось трішечки від цього всього, що відбувається. Треба насолоджуватись життям далі. Так. Воно в нас єдине, тому треба. Назар Войтенко, Валентин Стрельцов, П'ятий канал. Під Харковом знову квітне найбільше в Україні поле ірисів. Унікальна колекція квітів налічує 1200 сортів. Її власник – селекціонер Дмитро Тараненко. Чоловік сам вивів понад два десятки сортів, серед яких є патріотичні «Героям слава» і «Небесна сотня». Та всю цю красу ледь не знищила агресія росіян. Протягом півроку поля перебували під обстрілами. Як вдалося вберегти колекцію, дізнавалася Оксана Нечепаренко. Поміж хвойних дерев, пошкоджених уламками від снарядів, Дмитро Тараненко веде нас до своїх ірисових полів. Знесене, ось пошкоджена. На найбільшому полі ірисів в Україні зібрано 1200 сортів. На українській землі добре почуваються квіткові гості з Америки, Австралії, Словаччини та Італії. Це у Львову. Він вже третій день квітне. Любов до квітів Дмитру Тараненко передалася у спадок від дідуся. Той був знаним квіткарем. Першим завіз в Україну голландські тюльпани, вирощував іриси та півонії. Дідусь, напевно, був якимсь пророком, бо в мене збереглася записка, яку він передав матусі в пологовий будинок.